Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена, ненька Україна. Бачите, де я? Зрозуміли вже, да? В аеропорті. Я в аеропорті. Очікую свого рейсу до Венеції. Відео вам це виставлю, мабуть, аж завтра. Тут, бачите, які кафешки. Трошки вам поскидаю, познімаю, бо багато не можна знімати, бо тут же людей дуже багато. Не хочу людей знімати, дітей. От. Сходила вже, перекусила. Ну, я не ходила в кафешку, ні, не буду казати зря. Не ходила в кафешку. Такий інтер'єр красивий. У мене з собою була їжа, я її перекусила. Мені ще довгенько очікувати. То я буду очікувати, поки буде мій рейс. Що вам тут показати? Я майже навіть не знаю, що вам показати. Кафе кругом, кафе. Такі красиві, такі удобні, такі хороші. Тут ось магазинчики. Ну, давайте поїдемо з вами. Магазинчики, сувенірчики. Подивимося. Магазинчики, сувенірчики. От. Ось не хочеться ж дітей знімати, бо ще можуть мені зарепетувати. Ось бачите, як красиво. Красиві шкурки такі продаються. Ай, птички красиві продаються. Птички красиві. А там ялинка. Ну, йдемте подивимось, ялинка. У нас, ой, я ж із тією взяла собі коляску, щоб не тягати у руках. У мене ж такі були дуже здорові ті віщі, страшні віщі. Два здорових чемодана. Один на 22 кілограма, один на 21,5. Ну, такі два чемодана. І ось такий ще маленький мій чемодан. І тут моя ще дамська сумочка. Це моя шляпа тут. Оце, бачите, тут ялинка. Блищить. Ну так, люди ж приїжджають. Я тихенько балакаю, бо того не хочу, щоб мене чули. Не хочу. Ну, пошліть далі. Не треба тут подивитись. Тут багато що нема, що дивитися. Всякі такі грушечки. От такі всякі. От такі птички. Ну, йдемте далі. Куди ми можемо з вами далі? Ти хотіла десь присісти. А мій 24-й гейт. Пошліть туди і сядемо на 24-й, але треба буде все одно пересматривати на табло. Зараз ми подивимося з вами туди табло, бо вони можуть міняти гейт. Так, 24-й поки стоїть, отам написано. Поки стоїть 24-й. Ну, я думаю, що може і не поміняють. От. Тут все таке дороге, я вам скажу. А правда, духи купила для Нати. Зараз піду туди сяду, там дивани такі хороші. Сідай собі та й сиди. Відпочивай. Четвертий гейт, оце ж він. Ну, то вроді ж він. Це ж він, 24-й. Ну, да. Водичка. 3,95 водичка стоїть. Лимонадик такий. Лимонадик і водичка. 3,95. Бачите, які ціни. Які ціни. Тут ще можна щось з'їсти. Але я не буду нічого їсти. Мені нічого не треба. Бо
я наїдена. Бачите, які тут дивани хороші. Можна лягти і лежати на дивані. Лягай собі і лежи на дивані. Бачите, самоліт Фінаєр. Отут зараз присядемо. Ось, хорошо так сидіти. Трошки з вами побалакати. Та я даже не знаю, що вам тут розказати. Ну, ви ж отож пам'ятаєте, да? Це я ж таку телегу взяла. Не буду туди, бо там діти сидять, не хочу. Ви ж пам'ятаєте, що я неділю, а може навіть і дві неділі, я вже переобулася, бачите. Переобулася, ну ще оці защитні носки не вділа. Ну, защитні, це я так кажу по-фіцьки, це... Ну, якщо перевести, защитні носки, це спеціальні гольфи, такі високі до коліна, які будуть здавлювати ноги, щоб не було ніяких проблем. Як я вділася, це в мене із льону штани такі, палацо називається, це в мене така штучка, от, і таке зверху. От, такий дощ піріщив, як я виїжджала з дому, страшний дощ піріщив. У мене оця шляпа, бачите, вона ж була така. От, а зараз вона помочилася в мене вся. Ну нічого, нічого страшного. Ну от, що я ще хотіла сказати. А, ну отож, дві неділі я вже майже не ходила за харчами. От, я вам не казала, ну думаю, ну за що, на що воно вам треба? На що я вам буду казати? Що я взагалі, я не люблю це. Як я кудись уїжджаю, щоб це всі знали. Я цього не люблю. За харчами не ходила, думаю, на що вони мені треба? Все тоді повикидати, не буду я нікуди ходити, моя знайома у відпустці. Ну, так що треба того не ходити, так я й не ходила. От. Білети, я вам скажу, не дешеві, туди і назад я білети брала, не дешеві білети. Зараз я вам скажу, я ж брала ще дополнительний багаж туди один. Дополнительний стоїть 30 євро. От. А в білет входить один чемодан здоровий 23 кіла і один чемодан невеликий 8 кіло. Ну, дамська сумочка. Ну, ви ж бачите, яка в мене. Дамська сумочка вся загружена. От Валентіно. Сумочка от Валентіно. Це в мене тут їжа ще доїм і викину. Того пакунка свого. Тоді що ще хотіла сказати? Ну, ще ж і не все ж і забрала. Все ще можна було ще і брати. Дуже багато всього того, що треба відвести на точки. А ось покажу, що купила. Тут так всері... Ой, упала шляпа моя. Зараз підніму, бачите. Звалилася. Ось покажу вам, що я купила. Отакі духи купила. 20 євро. 19,95 купила. Сфотала Наті. Там ще багато було всякого. Вона сказала, візьми оці. Ну і добре, оці так оці. Так я й взяла. От. А ну я вам сказала, до Венеції, а там мене Ната з Максиком зустрітять і поїдемо додому в Трієсте. Скільки буду? Білет я взяла на обратний путь, але я вам теж не буду казати, коли я повернуся. Довгенько буду, скажу вам. Буду дуже довгенько. А що мені вдома робити? Робити мені вдома нічого. Погода у нас жарка теж. Ага, але сьогодні теж виїжджала дощ, і в турку дощ, і тут дощ страшний. Так що я довольна, що я те. Оце якраз в цей день від'їжджаю. От, та то й все. Ну, так більше вам нічого не розкажу. Ходить там ото показувати. Не хочеться нічого мені. Я рано прокинулася. Ще б п'яти не було, прокинулася. Ну, я завжди так, як кудись збираюсь, в мене нерви всі на пределі, я тоді не сплю. Ну, думаю, може, в літачку посплю трошки.
як получиться. Так що давайте, бувайте здорові, мої рідненькі, мої хлопці, моя дівчатка. Тримайся, тримайся, моя нескорена, ненька Україна. Пока-пока.